Радіо кадрів. Доброго дня, шановні пані та панове. Ведемо спеціальний репортаж з місця події. Ми знаходимося зараз біля гуртожитку Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Зараз ми пройдемо маленьке розслідування на тему, чи дають студенти хабарі викладачам під час сесії. Отож, ми стоїмо та чекаємо. Вибачте, будь ласка, можна вас дещо запитати? Можна. Ви даєте хабарі під час сесії? Я не даю хабаря, тому що у нас група 41-ша ЖМ, журналісти, ми намагаємося не давати хабар. Добре, дякую вам. Все. Проблема гігієни в першому гуртожитку критична. Таракани просто вам не видно. Таракани просто влазять. Взагалі, на тебе влазять. Кажу, в танку один заліз. Це люди тікають так, тому що тараканів просто нереально. Там пожирають ще кошт п'ятий і всяку таку ерунду роблять. Зараз ми запитаємо студентів, скільки тараканів у них в кімнаті. Вибачте, будь ласка, скільки тараканів у вас живе в кімнаті? Немає, вибили. Це кімната, яка є ізольована, в ній проводиться карантин. В цій кімнаті немає таракання, взагалі там всі в біді. Подивіться, в якій будці сидить вахтерша, в неї там куча тараканів, її атакують, вона звідти не вилазить, там живе. Що? Перший гуртожиток, тут дуже пахне газом, але не пахне їжею. Видно, студенти просто тратять газ. Зараз ми будемо дізнаватися, що ж їдять студенти. Можливо, це картопля, можливо, це тараканчики смажені. Зараз ми дізнаємося. Зараз будуть йти студенти, і ми вони будемо запитувати цю інформацію. Давай підійдемо до студентів. Що їдять студенти? Що їдять студенти? Картошку. Я ж казав картоплю. Ще що їдять? Яйця. Я ж казав знов картоплю. Що ще їдять? Яйця. Картоплю з яйцями, яйця і картоплю. Що ще їдять? Мівіну. Мівіну їдять. Що ще їдять? Все, більше нічого не їдять. Ще більше нічого їдять. Це така нова марка якоїсь фігні, яку треба запарювати. Називається більше нічого. Зараз нова студентка. Давай запитаємо. В ефірі канал «Чесних новин», п'ятий канал. Зараз ми проводимо розслідування журналістське біля першого гуртожитку. Скажіть, будь ласка, ви даєте хабарі викладачам під час сесії? Ні? Дякую. Але ви помітили, вона купила собі новий телефон. Вона молодець, вона економить гроші на хабарах і купляє собі мобільні телефони. Я знаю її, в неї 16 телефонів, це фігня.